Франц Кафка – це проблема. Для багатьох це якийсь цілий всесвіт, а іншим не до кінця зрозуміло, ну чому всі так цікавляться Францом Кафкою, чому всі так переживають, хто читав Кафку, хто не читав Кафку, для чого взагалі людям читати Кафку. Довкола Франца Кафки завжди якісь питання, завжди якісь недомовки, якісь інтерпретації, завжди якісь проблеми. От, скажімо, в Радянському Союзі твори Кафки критикували, вилучали, його там просто не було. Чому так? Кафка видавався надто песимістичним, Кафка видавався надто хаотичним, дуже далеким від такої прозорої, зрозумілої літератури, яка, на думку радянських ідеологів, мала надихати людей, мала рухати масами, мала складати канон соцреалізму. От Кафка – це абсолютно інша література, це тексти, де нічого не зрозуміло, тексти, які не прочитаєш зразу, і все всередині них вкрито якоюсь пеленою нерозуміння. Тобто Кафку читати складно. Це своєрідний тест на витривалість і на читацькі вміння. Одна моя знайома навіть запитувала хлопців на першому побаченні, чи вони читали Кафку. Ти читав Кафку? І в залежності від того, що їй відповідали, отак визначалася доля, будуть вони далі бачитись чи ні. Це своєрідний елемент гри, звичайно, але і так само певний рівень. Читати Кафку означає наближатися до якихось найскладніших зразків світової літератури. З іншого боку, якщо ми просто так от без підготовки візьмемо до рук його короткі оповідання чи його романи «Америка», «Замок», «Процес», то вони нам можуть видатись нудними, зовсім незрозумілими, якимись хаотичними. Очевидь, це тому, що до таких текстів варто готуватися, до таких текстів варто йти. Вочевидь, якщо на всіх кафедрах літератури говорять про цього автора, то його ім'я щось таки важить. Кафка – це перспектива до того, щоб його розуміти, потрібно йти через інші твори, можливо, навіть йти вперто. Ну, тобто це таке своєрідне читацьке випробування. Він, вочевидь, замикає читацький досвід, і наближатися до його розуміння потрібно в кілька етапів, починаючи, напевне, з простішої короткої прози і далі переходячи до його романів. Допомогти в цьому можуть, скажімо, його щоденники. Ми можемо читати їх і краще розуміти самого автора, краще розуміти його світогляд. І взагалі це певна умовність, коли ми чуємо, що Кафку можна зрозуміти. Це насправді дуже багатопланові, багатошарові тексти, і по суті в них кожен розуміє щось інше. Вірніше, є певних кілька таких тенденцій до інтерпретації, де нам пояснюють ті чи інші дослідники, літературознавці, а про Кафку писало досить багато, що саме є головним Франца Кафки, що є головним в його текстах. Для когось Кафка – це такий провісник тоталітарних режимів, сваволі влади, невеликої якоїсь одиниці, в яку перетворюється людина. Вона навіть тратить ім'я, так буквально каз крапочкою, і все, що залишилося від його персонажа. Тобто це якийсь жах перед цими великими владними машинами. Кафка пише на початку ХХ століття, коли залишається не так багато часу до сталінських репресій, до Третього Райху. Тобто він передбачає оцей жах ХХ століття. Але є якісь інші сприймання, є інше бачення, що насправді він говорить про самотність людини, про неможливість її якось повніше, якось краще інтегрувати себе в життя, про нерозуміння її щодо інших людей і до свого існування. Тобто Кафка пише про самотність. Є ще інші інтерпретації, але мене особисто завжди захоплювало те, як цей автор демонструє багатство своєї уяви. Ну, насправді, коли ми читаємо його тексти, ми повинні бути готові до якихось просто неймовірних несподіванок. Все, що ми там бачимо, може зненацька змінитися. Простір
час може почати рухатися по-іншому, люди можуть перетворитися, перевтілитися на комах або на інших людей. Тобто, насправді, це Всесвіт, який постійно демонструє з одного боку свою навіть реалістичність, наближеність до того, що ми знаємо, з іншого боку, можливість зненацька змінитися раз і назавжди. І от в цій фантасмагоричності, в цьому масштабі уяви є найбільша сила Франца Кафки. Батько, мабуть, і сам недобре знав, що зробить, але ступав вище, ніж звичайно, піднімаючи ноги. І Грегор здивувався, які величезні в нього підошви на черевиках. Грегор не став чекати його на місці. Він бо з перших днів свого життя знав, що батько поклав собі ставитися до нього якнайсуворіше. І він почав тікати від батька. Ставав, коли той зупинявся, і знову біг, як тільки той рушав з місця. І так вони помалу кружляли по кімнаті, наче батько грався з Грегором, а не гонився за ним. Тому Грегор бігав поки що тільки по підлозі. До того ж він боявся, що батько розізлився б ще більше, якби він виліз на стіну чи на стелю. А втім, Грегор бачив, що й такої повільної біганини він довго не витримає. Бо коли батько робив один крок, то йому доводилося за цей час багато разів переступати своїми маленькими лапками. Він почав уже задихатися, бо здавна мав не дуже здорові легені. І коли він, хитаючись, мов п'яний, ледве розплющивши очі, так запаморочивши, що вже не думав ні про який інший порятунок, окрім утечі, зовсім забувши про те, що є ще стіни, щоправда заставлені різьбленими меблями із визубками та шпичками, напружував усю силу, щоб бігти далі, несподівано щось пролетіло над ним, легенько впало і покотилося по підлозі. Це було яблуко. Одразу за ним полетіло друге. Грегор перелякано зупинився, годі було тікати, бо ж батько надумав шпурляти в нього яблуками. Він напхав їх в повні кишені з миски, що стояла на буфеті, і кидав одне за одним, поки що не дуже прицілюючись. Невеликі червоні яблука, ніби наелектризовані, розкочувалися по підлозі, натикаючись одне на одне. Та ось одне легенько кинуте яблучко влучило у Грегора, але скотилося, не завдавши йому шкоди. Зразу ж за ним полетіло друге і просто таки вгрузло йому в спину. Грегор хотів лізти далі, ніби сподівався, що коли зрушить з місця, то минеться страшний біль. Та дарма. Тіло було його наче пришпилене до підлоги. І він зомлів. Є дві найпопулярніші історії про Франца Кафку. Це історія про його стосунки з батьком і історія про його друга Макса Брода. З батьком все більш-менш зрозуміло і досить навіть сумно. Батько Франца Кафки, Герман Кафка, був комерсантом і все життя боровся за процвітання своєї фірми. І, власне, багато разів балансував на межі банкротства і намагався тримати її на плаву. Звичайно, його не задовільняло, що його єдиний син Франц Кафка, інші двоє синів померли і залишилися сестри Франца. Його не задовільняло, батька не задовільняло те, що Франц обирає своїм зацікавленням якусь примарну літературу. Він взагалі не розумів, навіщо це. Для батька було ясно, що син має допомагати, йому має продовжувати сімейну справу. Він повинен, власне, як і батько, боротися разом за процвітання їхньої фірми. Проте Франца це зовсім не цікавило. Для нього цікавою була література, трохи меншою мірою музика, його цікавило мистецтво. І оцей тиск батька він переживав надзвичайно тривожно, він переживав надзвичайно драматично. Зовсім розірвати з батьком він не міг, і тому погодився обрати фах, якийсь близький чи принаймні корисний з точки зору батька. Так Франц Кафка став юристом і довгий час працював в страховій компанії. Власне, все своє життя він працював як чиновник, він працював як клерк інших фірм. Це його дуже мало, власне, цікавило.
Він постійно відчував оцей дискомфорт і чекав вечора, а тоді ночі, бо саме це був той час, коли він міг писати. Може, тому його тексти такі здебільшого похмурі, бо написані вночі. Це, звичайно, жарт, але оцей тиск, який чинив батько на свого сина, дуже позначився на тому, що він писав. І тут, звісно, все є доброю ілюстрацією теорії, яка на той час, а Кафка народився в 1883-му і прожив не таке довге життя, чверть наступного ХХ століття. В той час з'явилась популярна теорія, верніше, теорії Зигмунда Фройда, психоаналіз. І от Кафка є дуже доброю ілюстрацією, тому що він бореться з батьком, він протистоїть оцій авторитарній владі в сім'ї, і формою свого протесту він обирає літературу. І оце його контрольоване, згнічене таке «я», це його енергія, яку затискають у відповідні рамки, вона вибухає творами високого естетизму і дуже доброї якості. Друга історія про Макса Брода. Макс Брод – друг Франца Кафки, можливо, заздрісник на першому етапі, бо Кафці вдається писати якісь цікаві. Він починав з коротких оповідань, оригінальні короткі оповідання. В Макса Брода власні оповідання, власна проза, яку він пише, ходить більш дидактичною і менш яскравою. Але Макс Брод постійно підштовхує Франца Кафку до друку, він постійно підштовхує його до вдосконалення. Проте Кафка дуже вимогливий до себе і дуже рідко дозволяє друкувати свої тексти за свого життя. Коли Кафка відчуває, що незабаром його життя припиниться, він, як багато людей, молодих людей того часу, хворий на туберкульоз, він кличе свого друга Макса Брода і просить його знищити ті начерки, ті варіанти текстів, які Франц Кафка передав йому на зберігання, оскільки вони, на його думку, мають досить невисоку якість. Ну, з точки зору Кафки це невисока якість, з точки зору його друга Макса Брода це взагалі геніальні тексти. Цікаво, що другу частину свого архіву він віддає останній зі своїх коханок, Дорі Діамант, власне, на руках якої він помирає, і також бере з неї таку саму обіцянку, що його начерки, його чорнові чернетки, чорнові варіанти творів будуть знищені. І далі ми маємо два різних вектори розвитку подій. Дора Діамант виконує волю Кафки. Так чи інакше, чи знищені ці начерки, ці щоденники, блокноти були нею самою, чи просто втрачені вирі дальшої Другої світової війни, але та частина архіву безповоротно втрачена. Макс Брод, добрий друг, порушує волю Кафки, порушує його заповіт. І один по одному, починаючи з 25-го року, тобто після смерті Франца Кафки, він друкує спочатку його найбільші романи «Америка», «Процес», «Замок», «Оповідання», «Щоденники», все, що він може видати аж до останньої сторінки. В такий спосіб Макс Брод, друг Франца Кафки, рятує для нас спадок цього великого письменника, можливо, одного з найбільших письменників ХХ століття. Я стояв при стерні. Була темна ніч, над моєю головою блимав ліхтар, і от прийшов цей чоловік і хотів мене відштовхнути. А що я не зрушив з місця, він уперся мені ногою в груди і почав валити мене на землю. Я все ще тримався за спиці стернового колеса і, падаючи, крутив його в різні боки. Але чоловік вихопив у мене стерно, направив його належно, а мене відштовхнув. Я швидко отямився і почав гукати товаришів і команду, мовляв, чужинець відштовхнув мене від стерна. Міцні постаті, похитуючися, почали виходити, з'являючися на покладі корабля. «Хіба я не стерновий?» – запитав я у них.
Вони ствердно закивали головами, але дивилися тільки на чужинця, оточивши його півколом. Коли ж він владно скомандував «Не заважайте мені», вони збилися в гурт, кивнули мені і пішли вниз корабельними сходами. Що це за люди? Думають вони взагалі, чи тільки безглуздо тиняються по землі? Кафку намагалися екранізувати досить багато разів. Ну, одразу від кінця 20-х і йшли ці спроби, оскільки його тексти так своєю незвичністю, своєю неправдоподібністю, вони просто провокували на те, щоб намагатися зробити таку екранізацію. Напевне, найбільш яскравою екранізацією була спроба Орсона Велса в 1962 році зняти «Процес». «Замок» має кілька екранізацій. Ну, тобто, спроб цих було досить багато, і в кожному випадку фільми намагаються конкурувати з оцим відчуттям абсурдності, яке не полишає нас, щойно ми занурюємося в котрусь із книг Франца Кафки. We're right in there. I gotta close the doors after you. Nobody else must come in. Насправді, оце відчуття абсурдності – це один з ключів, які відкривають поетику Франца Кафки. І його вага визначається тим, що він належить одразу до кількох напрямків в історії літератури. Тобто одразу кілька шкіл в історії літератури визнають його одним зі своїх зачинателів, батьків, ну, тобто його тексти – мислять як такі, які стоять на початку навіть цілого напряму. Звичайно, коли Кафка пише в першій чверті навіть 20-го століття, він суголосний, і його поетика, естетика розвиваються паралельно до досить яскравих тогочасних культурних явищ, до експресіонізму, до сюрреалізму, а от абсурдизм, драма абсурду пізніше цілком може вважати Кафку не просто як свого яскравого автора, а, власне, попередника. Ну, з одного боку, експресіонізм. Експресіонізм взагалі намагається показати, відобразити не зовнішній світ, з яким ми всі знайомі, не те, що ми бачимо довкола себе. Він намагається зобразити те, що перебуває всередині. Тобто це вихлюб емоцій, якась реальність, котру ми насправді не бачимо, а можемо тільки відчувати. От звідси цікавість, переконливість, яскравість і дивність оця, з цього світу Кафки. Це реальність, яку він бачить, реальність його свідомості. Ми можемо взагалі вважати, що його твори – це така своєрідна мандрівка десь всередину нас самих, всередину нашої самості, чого ми
не можемо бачити, що розгортається перед нами лише такий от ретроспективі. Тобто Кафка – це мандрівник в несвідоме, в закритій території, площини, які не побачити людським оком. З іншого боку, сюрреалізм, який цілком суголосний таким міркуванням, і Кафка, його тексти цілком можна назвати сюрреалістичними. Сюрреалісти претендують на те, що вони бачать справжню реальність поза лаштунками реальності звичної. І от точно так само в випадку з творами Кафки ми бачимо, як дивним чином трансформуються предмети, як предмети тратять звичні для нас параметри, звичні форми, починають перетікати один в інший, ну, як схоже ми бачимо на картинах Сальвадора Далі. З іншого боку, абсурдизм як певна втрата сенсу, як втрата звичайної логіки, яка мала б рухати світом. Ми дуже добре знаємо, що часто ця прозора, проста логіка дає збій. І тоді поміж нашу звичну дійсність вривається щось незрозуміле, щось фантастичне і, можливо, катастрофічне. От саме це ми також бачимо у Кафки. Погляд Ка натрапив на горішній поверх найближчого до каменярні будинку. Немов блимнуло світло. Це розчахнулися обидві половинки вікна, і якийсь чоловік, що здалеку на тій висоті здавався худим і мершавим, якомога далі вихилився з вікна, ще далі простягаючи свої руки. Хто він? Друг? Добра людина? Він співчуває йому? Прагне допомогти? Невже він тільки сам? Невже це всі? Невже ще можна допомогти? Невже є ще якісь незгадані відмовки? Логіка, щоправда, річ не схитна, але для людини, яка хоче жити, вона не перешкода. Де суддя, якого він ніколи не бачив? Де те високе правосуддя, якого він ніколи не доступився? Ка випростав руки і розчепірив пальці, але на горлянку Ка уже лягли руки одного добродія, тим часом, як інший вгородив йому у серце ножа і двічі прокрутив його там. Гаснучим зором Ка побачив, як чоловіки над самим його обличчям, нахилившись і притулившись один до одного щоками, спостерігали його смерть. Немов собаку, обурився Ка. Сором, здавалося, мав пережити і його. І вплинув Кафка на надзвичайно велику кількість письменників після нього, причому дуже різноманітних письменників. З одного боку, це і Хорхе Луїс Борхес, латиноамериканський автор і започатковувач цілої школи магічного реалізму. Борхес писав про Кафку, досліджував Кафку, досліджував його поетику, і ми можемо навіть знайти численні перегуки на такому рівні тем, сюжетів, мотивів. Ми в Борхеса можемо знайти відгомони текстів Кафки. З іншого боку, Умберто Еко вже з кінця ХХ століття, романіст, надзвичайно популярний, автор багатьох бестселерів, він бачить перед собою вже обох попередників – і Борхеса, і Кафку. І навіть в фантастиці, в жанрі, здавалося б, доволі далекому від Франца Кафки з його австро-угорською дійсністю початку ХХ століття, в жанрі кіберпанку ми можемо знайти відсилки до його тематики. Оця фантасмагоричність, яку він створює, оцей світ його творів, настільки багатий, настільки різноманітний, що він продовжує впливати і дотепер. Цікаво, що в рік народження Франца Кафки, в 1883-му,
В Празі, його рідному місті, народився ще один досить відомий письменник – Ярослав Гашек. Які вони не схожі, ці двоє, хоча прожили майже однакове тривалістю життя. Гашек, який подарував світові веселого і кмітливого Швейка, і Кафка, який натомість силою і поетикою своїх творів вплинув на всю літературу після нього.